це того. Я лише нагадаю, що наш сьогоднішній захід приурочено до Дня лісника, який, якщо можна так сказати, святкується в лапках 18 вересня, тобто завтра. Хоча я так розумію з вашого виступу, що святкувати нам нема чого. Так само, як і День міста, так само День лісника, це для нас не свято, а скоріше траур. Будь ласка, просто. Ну, справа в тому, що ми вже півтора, десь два, навіть роки, або навіть більше, намагалися боротися з вирубками в окремих точках, в окремих заказниках, в окремих лісових масивах. І поступово зрозуміли всю глибину цієї проблеми, що ця проблема полягає на рівні законодавства. І боротися проти окремих точок неможливо, поки не знищити всю систему ведення цього законодавства. І треба реформувати. Ось. Тому і виникла думка зробити громадську кампанію, тому що, як зазначав Олексій, такі кампанії існують в багатьох дуже країнах, і вони збирають на маніфестації десятки тисяч людей, які не можуть спокійно дивитися, як величезні лісові масиви перетворюються в купу дров. І тому, власне, у нас виникла ідея, що з'явилася кампанія. Ось, ну, ми одразу кажемо, що ми не боремося, взагалі, ми не кажемо, що треба заборонити повністю рубки. Ми таке не кажемо. Ми кажемо, що треба враховувати потреби біорізноманіття. Тобто, треба враховувати природоохоронні закони України. Про червону країну, про охорону кожного середовища, постанови про зелену книгу та ряд інших міжнародних конвенцій, які ратифікувала Україна. Тобто, перед тим, як рубати ліс, потрібно проводити обстеження лісу спеціалістами, біологами, екологами, залучати громадськість. І в разі, коли громадськість, науковці роблять висновок, що цей ліс являє певну цінність, в ньому можуть бути там певні представники червоних днів України або інших охоронних списків, чим він має такі захисні властивості, цей ліс має бути збережений. У нас така політика. Але зараз ми знаємо, що жоден з лісгоспів перед тим, як виконати рубку, не залучає до обстеження фахівців. Хоча він, по ідеї, це має робити згідно статті 46 Лісового кодексу України. Але він цього не робить, жоден з лісгоспів. Ось. І коли ми, наприклад, насуваємо в якийсь лісгосп, наш експертний висновок заключення, що дана ділянка лісу була обстежена науковцями і громадськістю, і в ній знайдені певні там, скажімо, рідкісні орхідеї, то згідно, по ідеї, згідно законів наших природоохоронних, цей ліс має зберігатися. Але лісники це повністю ігнорують. Вони насувають відповідь, що ця рубка погоджена. Таким чином погодження відбувається із порушенням правил. Тобто при погодженні не врахована ця наявність видів. Тобто там, де є така штука, називається лісрубний квиток. Такий документ, згідно якого рубають ліс. Там є окрема колоночка про наявність видів червоних книг і інших охоронних списків. Там завжди ставиться прочерк. Тобто, по ідеї, там має ставитися прочерк, а має писати, що там є. Це в корні змінило ситуацію. Але тим не менше, маємо, що маємо. Ось. І насправді дуже багато претензій до лісової галузі. Ось ми сформували певний списочок. Ну, я так коротко прирахую. Так, можна навіть для журналістів сформулювати ті питання, які б ви задали, якщо за присутності представника лісового господарства, можливо, до дати 18 вересня будуть проходити заходи, і журналісти зможуть задати ці запитання. Будь ласка. Ну, звичайно, перший пункт. Лісове господарство повністю ігнорує флору і фауну, що населяє ліси. Тобто, жодної норми не передбачена відмова від рубок, якщо там щось рідкісне живе. Це те, про що я вже казав. Тобто, у них такого не передбачено. Потім теж було зазначено, що лісовпорядкування не виявляє рідкісні види. Тобто, теж, як я казав, лісники мають шукати рідкісні види згідно статті 46 лісового кодексу, але вони цього не роблять. І відповідно, що якщо в червоній книзі більше половини видів живе в лісах, зазначено, і там написано, що для охорони їх потрібно зберегти старі ліси. Лісники кажуть, як зазначав Олексій, що в них цих видів немає. Повний абсурд, але що маємо тримання. Потім такий цікавий факт, що більше половини лісів України вирубається так званими рубками догляду, санітарними рубками. Тобто є експлуатаційні рубки, так званого головного користування, є санітарні. Можна так сказати, що санітарні це допоміжні рубки, які готують ліс до промислової рубки. І так як допоміжні, вони мають бути займати значно менший обсяг, ніж головні рубки. Але у нас баланс зовсім змічений в користь санітарних рубок. Чому так? Тому що згідно санітарних правил лісах України, які затверджені постанови Кабінету міністрів України від 95-го року, санітарні рубки дозволені в лісах усіх категорій захищеності. Тобто це може бути, як я казав, гірський схил на великій висоті, це може бути ліс на березі річки, це може бути заповідник. І ці санітарні рубки вони розв'язали лісниками руки, просто дозволити санітарних рук. І тому відповідно ці правила треба переглядати. Потім, ну і взагалі, згідно нашої лісової системи, такий нюанс, що лісова система взагалі не передбачає збереження старих лісів. Тобто всім нам подобаються старі ліси, старі великі дерева, але згідно нашої лісової системи,
в лісі проводиться із його віком кілька вибіркових рубок, коли окремі дерева забирають. Потім ліс стає, ну, такий термін, критична повнота. Тобто ліс стає занадто розрідженим, і для цього призначають ліси відновну рубку, де повністю вирубається ліс, кому там трохи більше 100 років, і саджається нова монокультура. Тобто, санітарні рубки, тобто апріорі в нашому лісовому законодавстві неможливо збереження старих лісів. От є такі нюанси. Яким дивом збереглися ті, що зараз маємо, це, і чи збережуть вони далі, це велике питання. Ну, потім Олексій вже казав про необхідність збереження мертвої деревини. В Європі є рекомендації, що на гектар лісу потрібно зберігати 25-30 кубометрів мертвої деревини, тобто сухостою, вітривалу, хмизу. Тому що величезна кількість тварин пов'язана саме з якимись таким захращеним лісами. Ну, скажімо, це жуколень. Він теж має для його збереження потрібні старі дерева, з мертва деревина. Жук-лоса, їхні личинки якраз харчуються гнилою деревиною. Таких видів дуже багато. Але згідно наших правил, в лісах дозволено не більше 3 кубометрів мертвої деревини. При нормі принаймні 30. А для порівняння ті самі Біловезькі пущі, що є природним повністю лісом, кубатура мертвої деревини сягає більше 100. Тобто, ну, ми вже не кажемо про те, що давайте зробимо як праві, це більше 100 кубометрів, принаймні як в Європі 30. Але знову ж таки лісники кажуть, що це неможливо, весь ліс гниє і засохне. При тому, що маємо приклад Латвії, країна з схожими лісами, схожий клімат, у неї середня кількість мертвої деревини 22 кубометри на гектар. І ліси там не гниють, не сихають, тварини почуваються нормально і всім нормально. А от у нас чомусь лісники вважають зовсім по-інакше. Ось. Теж претензії до лісової галузі. Кожного року величезні території лісів протруюються від так званих шкідників. Тобто короїдів, багато згадують в червоній книзі. При тому, ну, хто часто ходить за грибами, може бачити, що в лісах восени бувають такі таблички, заборонено збирати гриби, ліс протруєно. Причому ця отрута знищує все живе, фактично всіх рідкісних комах, павуків, і відповідно птахів, гризунів, ну, всіх тварин, які харчуються ними. При тому офіційних фактів немає, але є всі підстави вважати, що ряд отруєнь грибами відбувається внаслідок людей. Внаслідок того, що люди збирають гриби, а гриби накопичують всю цю отруту в отруєному лісі. Хоча ніхто не робив цих певних, ну, ніхто не доводив це, але є всі підстави вважати, що таке має місце у нас. Потім теж такий цікавий нюанс. Лісники часто спеціально підпалюють ліси. Це теж ще немає жодного офіційно доведеного випадку, хоча є багато в інтернеті фотографій, відео, які доводять, що саме лісники спеціально підпалюють ліси для того, щоб отримати підстави для чогось санітарної рубки. Тобто, коли в лісі відбувається низова пожежа, дерева опалюються знизу. Але саме дерево, воно, в принципі, зберігається, деревина зберігає свої властивості. Але враховуючи те, що воно трохи опалено знизу, є підстави для виписання так званої санітарної рубки, про яку я вже кілька разів казав. Відповідно, таким чином було майже знищено Самарський бір. Унікальний сосновий бір в Дніпропетровській області на березі річки Самара. В інтернеті, до речі, є відео, знято журналістами однієї з місцевих газет, як лісники підпалюють ліс. Це є відео в інтернеті, але, на жаль, знову ж таки, довести це до логічного завершення, пократи лісників, не вдалося. Але маємо таку проблему. Як я вже казав, також лісники рубають ліс на територіях заповідного фонду, і тому ми не можемо, коли створюємо якийсь заказник, не можемо гарантувати, що ліс там буде збережений. Ще лісагенція, вона має таку цікаву політику, вона назначає на посади керівників національних парків людей, які, м'яко кажучи, не депутати. Ну, я прошу про це Олексія. Ну, скажімо, навесні 2012 року, тобто цього року, директор Національного парку Гемільчанські ліси на Харківщині призначили Івана, так? Сіверина. Це людина, яка 2 роки тому, 2010 року, домагалася скасування цього національного парку. Це перший браконьєр в районі, людина, м'яко кажучи, ну, неосвічена, і її ставлять керівником цього національного парку. При тому, що цей національний парк – це єдиний нацпарк в Україні, працівники якого домоглися заборони рубок на своїй території. Відповідно, лісагенція була проти цього, і вони звільнили колишнього директора і призначили нового, який вже заявляє, що ми будемо проводити масштабні рубки, облагороджувати територію, будувати дороги і так далі. Тобто людина, вона взагалі не розуміє, для чого він створений заповідний фонд. Крім того, лісники саботують створення цих самих нових заповідних територій. Тобто вони не дають погодження на створення нових заказників, нацпарків, або указами колишнього президента України було створено 27 національних парків, якщо не помиляюся. Але далеко не всі функціонують зараз, тому що лісники відмовляються передавати ліси під ці національні парки.
І з мислю нічого зараз не можемо зробити, на жаль. Ну і остання моя претензія, із тих, що в нас формовані, це те, що лісники знищують останні степи. Тобто це якась неадекватна політика нашої лісової галузі, що вони знищують останні старі ліси України, які мають зберігатися, при тому саджають в останніх степах соснові монокультури. А в степу, ну, в степу посушливий клімат, там сосни засихають через кілька років, ну і відповідно відбувається просто відмивання коштів. Засадили ліс, через 4 роки він засох або згорів, знову засадили ліс, і ну, на це відмиваються кошти. Просто маніакальна неадекватність, іначе слова мається назвати.